Концерт російського виконавця «Басти» виявився насиченим на події. В одеському клубі під час виступу помітили екс-голову Офіса президента Андрія Богдана. Фотографію з Богданом опублікував одеський діджей Лукомський. За інформацією місцевих ЗМІ, колишній чиновник має нерухомість під Одесою та приїжджає сюди щоліта. Крім таких гостей, концерт не минув без конфліктів серед шанувальників Василя Вакуленка. Саме так звати «Басту». А что, Олег Васильевич? Я сейчас свою песню... Ты здесь? Классное настроение. За словами очевидців, дівчина з VIP-зони попросила присісти іншу прихильницю Басти, яка перекрила їй вигляд на сцену. Після відмови вона облила її водою. Опонентка в боргу не залишилася та вдарила кривдницю по обличчю. Варто відзначити, що концерт і взагалі міг не відбутися. Напередодні активісти погрожували зірвати виступ російського репера, але без усіляких перешкод Баста вийшов на сцену. Причиною такої реакції вважають, що у 2018 році через гастролі в Криму виконавця внесли до списку осіб, яким заборонений в'їзд до України. У вересні 2020-го обмеження зняли, бо вони були накладені лише на 3 роки.